До слова запрошуємо головного тренера команди гостей Анатолія Безсмертного. Анатолій Петрович, будь ласка, ваш коментар по сьогоднішньому. Що вдалося, що можливо? Ну, гра була досить важка, але цікаво. То, що вдалося, не вдалося гол забити. Це одне з основна причина. Так, що, щоб сказати по грі, то дійсно на полі була морська боротьба. Тобто дві команди хотіли добитися позитивного результату, але в нас не вийшло це зробити. Хоча діями гравців я залишився задоволеним. Анатолій Петрович, для вас цей сезон був також дебютний на найвищому рівні, тому що багато команд ви тренували, але в прем'єр-лізі, здається, це перша команда, яку ви. Так. Яке у вас враження про свій дебют? Враження? Нормальне враження. Головна задача виконана, поставлена керівництвом клубу. Команда лишилася в прем'єр-лізі. Це, напевне, основне наше завдання, яке було на цей сезон. Не жалкуєте, що не випала можливість із Полтавою спробувати свої сили? У вас там також був симпатичний колектив, але так сталося. Ну, дійсно, жалкую і згадую команду, згадую хлопців. І хлопці всі дзвонять і поздравляють, коли виграю, коли програю, співчувають. Наша команда дійсно. І тим не менше, то була дуже чудова команда. І, знаєте, такий стан, коли справу зробили, але наступний крок не зробили, і від того було трохи важкувато, але так буває, що зробиш. А так дійсно всім, зі всіма хлопцями і спілкуємося, і вітаємося, і так що. Причому через причини від вас незалежні, так сталося. Незалежні, так. Ну, так сталося, так буває. Які плани на наступний чемпіонат? Ну, зараз дограти, а там піти в відпуск, відпочити, і потім вже працювати. Побачимо, як воно буде. Дякую.